Друзі, всім вітаннячка! Повертаємося до вас з Гамбургу, щоб розповісти про ще один надважливий напрямок роботи «Файна Україна» – реабілітація наших поранених військових. Сьогодні ми зустрінемося з дівчатами, що їх зустрічають, психологом, що допомагає відновленні, та самими нашими воїнами, що зараз знаходяться тут, на реабілітації. Дивіться до кінця, буде цікаво. Друзі, хочу вас ще познайомити з чарівною пані Світлана, з якою наша команда познайомилася в Києві досить таки випадково. Вона побачила нас в інстаграмі на нашій вечері у Стокгольмі і написала просто нам, і ми таким чином зв'язалися. Виявляється, вона допомагає, волонтерить у «Файна Україна» тут, у Німеччині, в Гамбурзі. І вона безпосередньо допомагає в реабілітації наших військових. Пані Світлана, добрий день. Добрий день. Розкажіть, будь ласка, яка ваша діяльність, що ви тут робите? Особисто я супроводжую військових, коли вони приїжджають до нас. Взагалі почну зовсім спочатку. Колись, коли почали приїжджати перші військові, ми про них не знали. Нам ніхто не повідомляв, і якісь там люди, якісь наші знайомі, волонтери щось там переказували, що чули, там в якомусь госпіталі лежить якийсь військовий. Ми поступово набирали інформацію, якісь довідки, приходили, намагалися навідати його і розізнати, хто, що, звідки. І спочатку це було дуже тяжко, тому що в Німеччині є таке поняття, як захист особистих даних, і нам майже неможливо було пробитися до цих військових. Ну, я маю нам, як нашу команду, всю. Поступово ми писали листи, намагалися, щоб це більш уструктуризувати, щоб це було якось більш доступно для нас. І з часом нам почали надавати якусь інформацію. Хто приїжджає і куди. І потім ми збираємо команду, кожен раз це інші дівчата. От сьогодні, до речі, прилетіли наступні військові. Наші волонтери їх зустрічають в аеропорту. Це окрема гілка аеропорта, це тобто не туристичний аеропорт, він там поряд, у нас є дозвіл, ми реєструємося, нам видають бейджики, ми проходимо весь контроль і нас пропускають як перекладачів. Ми їх зустрічаємо, і це дуже важливо, коли військовий прибуває в цю країну з невідомим мовою, де його не розуміють і він нікого не розуміє, щоб він побачив якусь близьку людину. Ми знайомимося з ним, роздаємо наші контакти і роздаємо такі написи, тобто видрукований папер, де ми представляємося як волонтерська організація, що будемо допомагати, супроводжуватися і з номером, куди вони можуть звернутися. Тому що не всі залишаються в Гамбурзі, їх розвозять по різним містам. Тому хто залишається в Гамбурзі чи в таких великих, йому більш щастить, можна так сказати, тому що є дуже багато волонтерів. За цей час ми налагодили контакти з різними землями, щоб ми покрили всю Німеччину, але все рівно великі міста – це більш простіше, де більше людей, більше біженців, більше українців, а от з маленькими містами тяжковато. Тому ми намагаємося хоч якийсь контакт зразу зберегти з самого початку. Як військові взагалі потрапляють у Німеччину? Як так стається? Вони дзвонять вам і кажуть, заберіть нас, будь ласка, чи є якась процедура? Є процедура, але зазвичай вона, я б не сказала, як для мене, то вона проста. По-перше, якщо є воля виявлення у військового лікуватися в Німеччині чи в іншому закордоні, тобто Норвегія, здається, приймає, і Франція навіть приймає, вони подають документи, МОЗ видає їм всі справки на виїзд. От хтось мені казав, це десь в районі 2 неділь оформляються документи, і військовий може виїхати. Їх спочатку везуть до Львову, з Львову потім через кордон, там видають їм теж документи на перепустку за кордон, і потім після кордону в Ржешов, якщо я не помиляюся, летить літак в Гамбург, а можливо, і ще є інші аеропорти, де везуть. І потім в Гамбурзі вже стоять на підході всі швидкі і розвозять їх по місцевим лікарням. Коли військовий реєструється, є така система якась там загальна,
І німецькі лікарі, чи лікарні точніше, вони вибирають собі пацієнтів. В них є така згода, називається це Kleeblatt проект. Вони там заходять в лікарні, вибирають собі по їхній спеціалізації. Наприклад, вони спеціалізуються на таких-то операціях. І вони відшукують собі пацієнтів, кажуть, ми беремо цього, дають згоду, і таким чином відбувається цей обмін. А хто сплачує за приліт, за проїзд, за цю логістику? Це сплачує німецька сторона. Це підтримка. Німеччина таким чином допомагає Україні. Україна оплачує переїзд до кордону, все інше береться. А в якому юридичному статусі сюди приїжджають військові? Як біженці. Тобто це наше завдання, чи наша мрія, чи це плани наші на майбутнє. Ми б хотіли, щоб наших військових приймали як військових, тому що навіть деякі військові дуже з супротивом сприймають цю новину, що вони тут оформляються як біженці. Але наразі це так. І головне, що їх лікують, і гарно лікують. Я бачу, що інколи навіть військові дуже з супротивом сприймають лікування, але в результаті вони, коли попадають вже більш на реабілітацію, вони розуміють, так, там вони лікувались рік, а тут за 2-3 місяці їх вилікували. Але є ще така річ, що ми знаємо, що поранених дуже багато. І чому б ні, якщо Німеччина може і хоче приймати більше пацієнтів. Якщо б цю інформацію розповсюджити і більше б прилітало, то я думаю, це тільки плюс. Друзі, отака інформація з перших вуст. Якщо ви поранений військовий, якщо ви знаходитесь десь у шпиталі, ви можете звернутися до німецької сторони. Куди саме звернутися треба? Треба написати лист. Kleeblatt, я можу дати ссылку, куди звернутися. Ми там знизу під відео залишимо посилання, куди треба звернутися. Ви можете оформити документи. І вже приблизно за 2 тижні ви можете бути в Німеччині в одному з кращих госпіталів по вашій спеціальності, по вашій хворобі, який тут може бути, і вам обов'язково допоможуть. Потім після цього ви проходите курс реабілітації, знаходячись тут і живучи абсолютно безкоштовно, за вами піклуються, у вас годують, і ви до повного свого оновлення, відновлення можете знаходитись тут, потім вже повернутися. Дивіться, я за те, щоб дійсно приїжджало більше військових, і лікування. Таким чином і німецькі госпіталі будуть трошечки не стільки в них роботи буде, якщо є якась допомагаюча сторона. Але не все так просто. Так, велику роботу робить наша команда і інші волонтери, які по всій Німеччині займаються військовими. Тому що німецька сторона бере, лікує, оперує, а потім, по суті, як біженці, вони опиняються, я не хочу сказати на вулиці, але залишені самі по собі. І якщо б не волонтери, їх би відправляли там в лагеря, в якісь приюти, де і всі інші біженці. І якщо в тебе немає ноги, руки або дуже тяжке поранення, і ти знаходишся не в хороших умовах для видужання, то це дуже такий момент. І, тобто моментів таких є багато. Не все проходить гладко. Ця програма ще не зовсім пропрацьована, щоб все так автоматично проходило дуже просто. Тобто є моменти, про які потрібно теж знати і військовим в тому числі. Хотів запитати, наші військові, коли сюди приїжджають, вони продовжують отримувати заробітну плату від України як таку? Це є їм підтримка чи ні? Дуже все індивідуально. Комусь немає ніяких, потрібно вибивати, звертатись до юристів, декому просто не платять по якимсь там причинам, декому платять. Німецька сторона як біженцям допомагає. Тобто вони оплачують проживання, харчування,
реабілітацію, тому що це страхівка все оплачує. Оплачують там навіть, якщо ти знайдеш квартиру, вони можуть її трошки там обуставити, да, меблі. Тобто це все оплачує німецька сторона. Які моменти вас тут, от в роботі вашій волонтерській, ну прям відверто бісять? Ну, дивіться, німців, так як я вже довго тут знаходжусь, я приблизно знаю, як вони тікають, як кажуть. Працюють. Так, працюють. Тому, якби, я знаю про це, і тут, якби, немає. Головне, я знаю, що вічливо, що вони працюють, роблять теж свою роботу. Звичайно, інколи щось там вони переносять по 10 разів. Наприклад, особисто я не стикалася, мої колеги, коли операцію переносять там 5-й раз, наприклад, через якісь причини. Бо хтось там захворів, або ті, хто робить запис, захворів, або якісь знову бактерії, або щось. Я можу уявити, що цьому військовому дуже-дуже тяжко, тому що він налаштовується на цю операцію. Це ж треба ментально якось прийти в себе, да? І потім по 5-му кругу йому кажуть, ні, там, через тиждень, 2 чи 5. Да? А скільки людей в цілому пройшло от тут на реабілітацію військових саме в Гамбурзі? Мабуть, близько 500. Дякую вам. Це неймовірна робота і це неймовірна підтримка. Ну, я впевнений, що цього ніхто не знав. От, наскільки це важливо, наскільки це важлива роль, яку ви відіграєте. А чого не вистачає вашій організації, вашому благодійному фонду для того, щоб тут все було настільки ідеально, наскільки ви це бачите? Ну, ідеального не буває. Розумію, але хотілося б. Але нам потрібні додаткові люди. Якщо хтось це чує, бачить, які знаходяться тут в Німеччині, звертайтеся до нас, тому що військові прибувають. Є наші волонтери, які працюють 24/7. Чим більше військових прибуває, тим більше роботи. І було б дуже-дуже круто, якщо б хтось, всі, хто хоче допомагати, неважливо, там, це годинка в день, чи інколи, чи просто військовому занести борщика в лікарню. Ми раді любій допомозі. Пані Світлано, я вам дякую за те, що ви розповіли, чим ви тут займаєтеся. Дякую за те, що познайомили з Файна Україна. От, це те, що би ми хотіли почути. Ми хотіли і показати українцям, показати всьому світу. Це та робота звичайних людей, котрим не все одно. Дякую. Дякую. Друзі, хочу вам ще показати, розказати і познайомити вас із Максимом, позивний Козак. Макс, привіт. Привіт, друже. Розкажи, будь ласка, як ти сюди потрапив? Мене поранило ще 1 жовтня 22-го року. Це по цей час я ніяк не можу вилікуватися. Поранення було в поперекову ділянку тіла. Кості побило, примуки шкуру зірвало. Ну, спочатку лікувався я в Тисячці на Кривому Розі, потім мене перевели по евакуації на Київ. Там зробили велику роботу, дуже велику. Один хірург там був Ігор Володимирович Собко, йому велике дякую. Дуже файний хірург. І знову поїхав в область, в Дніпр, в обласний воєнний госпіталь 4615. Там мене знову ложать, і я там застрягаю опять на 3,5 місяці. Там опять розлізають, опять чистять. Ну, не можуть ніяк зробити, щоб воно не гнило і заживало. Потім теж, вроді би, як все зробили, почистили, прокапали антибіотик сильний, там що аж я чуть не, дуже сильний. 1,5-2 тижні все було добре, вже йшло на поправку, я вже думав вже ходити десь на реабілітацію, на тренажерку якусь. І потім з дому прориває. Звертаюся до лікарні вже місцевої, в 6-ту Криворіжську. І мене розсматривають, кажуть, навірно, здав посів на аналіз бактерій всякий. Кажуть, будеш ти, навірно, їхати за кордон. Так, пару тижнів підождав, мені прийшов лист, і Німеччина одобрила мені лікування тут. Не знав, куди їхав, просто знав город Гамбург, все. Відвезли нас, розсортували по різним землям, відвезли мене на, як мені сказав німець, каже, це
госпіталь, каже. Типу. Виявили в мене бактерію нерезистентну, вона не боїться антибіотиків Угу. наших, в нас нема таких на Україні. І тут давай вже мене в ізоляційну палату в одномісну. І давай мучить, капать, чистить. Скільки пролежав? Місяць і 20 днів. Хтось підтримував цей час? Приходив до тебе? В цей час, приходили дівчата, волонтерші наші, і кормили нашими стравами, бо там їжа ніяка взагалі. Потім з лікарні сюди пересилали? Так, привезли сюди. Вже півроку як буде. А що по прогнозам, що кажуть, коли випишуть? Нічого тут не кажуть. Нікому нічого тут не кажуть. Плануєш повертатися? Так, звісно. Я б вже давно поїхав, якщо б мені саме. Просто я чого питаю, що тут є можливість, наскільки ми зрозуміли. Можливість є, але я не бачу. Жінка не хоче. Там і земля наша, там і воздух, там дом. Тебе тут хтось підтримує, приїжджають рідні? Ні, мої рідні всі вдома, телефонні розмови. Переживаєш, тому що кривий рік. Та звісно, сьогодні воно чуть ли не спорожнілося, як то кажуть. Коротше, да. Ну, суть в тому, що я підбодрюю свою сім'ю. Не треба боятися і смикатися, тому що можна поїхати кришою. Треба жити далі. І воно як буде, так воно і буде. Воно і мене тут застане. Десь якась медсестра щось там не підключує, щось і все. Що ти підтримує, коли прям тяжко? Сім'я, донька, сім'я і все. І новини від хлопців. Малі 8 років. А чому вони сюди до тебе не приїжджають? Не хоче держатися за роботу. ArcelorMittal, як Азовсталь, у нас велика промисловість, сталь. То там треба держатися. Зараз війна закінчиться, будемо переплавляти метал. Чуєш, в мене одне єдине питання лишилося. От тільки одне. Де ти тут в Гамбурзі робиш такі круті зачіски? Я сам себе роблю. Ти серйозно? Так. Як відчував, ще в 2001 році поїхав до Польщі на заробітки, і як відчував, і щось мені таке хотіло щось змінити. Дякую дуже тобі. І вам дякую дуже. А зараз ми зустрілися безпосередньо вже з військовими, котрі знаходяться тут в Німеччині на реабілітації, знаходяться тут при підтримці фонду Файна Україна, і хочемо поспілкуватися з ним безпосередньо. Ігор, привіт. Добре. Розкажи, будь ласка, хто ти? Я військовий з 92-ї бригади імені Сірка Атамана. Позивний мій є Горка, звати мене Георгій. Я служив у підрозділі інженерно-саперному взводі, з часом був ще в інших підрозділах, співпрацював, і останній мій підрозділ був це в піхоті, командиром піхотного взводу штурмового. І на Донецькому напрямку отримав поранення. І з тим, що мене в подальшому реабілітацію проходити, лікування, я був в Україні, проходив деякі процедури, операції, і з часом мене відправили, виходить, лікуватися у Німеччину. І як проходить реабілітацію? Доволі непогано, набагато я краще себе відчуваю, чим відчував. А що тобі тут робили? Ти приїхав тут робили операцію, чи ти тут фізіотерапія більше? Ні, мені тут робили операцію, я приїхав, там деякі моменти були з паперами, бо в мене було закордон паспорту, там теж деякі моменти були із-за цього, що я не міг чуть-чуть довше сюди їхав, чим було заплановано. Операцію робили більше 4 годин, по-моєму. Ну, тяжка була операція. Поставили пластини і штирі. А як взагалі ти тут прийняв? Ну, тобто ти приїжджаєш в Німеччину, перше твоє, що ти бачиш? Моє перше враження було. Моє саме перше враження було, як я летів на літаку в перший раз. Це було моє враження, да, у Німеччині. Я просто наблюдав з висоти. Ну, я бачив просто з висоти, як виглядають багато міст, з тих самих дронів, ще щось. Але тако я глянув, Німеччина, вона зовсім кардинально інша від України. Мене зустріли тут волонтери із Файної України. Є определені волонтери, які тобі допомагають в деяких моментах. Наприклад, чи потрібно до сімейного лікаря, чи потрібно лікарню, байдуже які питання, вони допомагають з цим. Я знаю, що у вас є можливість тут залишатися після реабілітації. Плануєш повертатися чи, може, буде залишатися? Тут, якщо є така змога лишитись у Німеччині, то в будь-якому випадку військові мають вертатися в Україну, проходити ВЛК, а то тільки з рішення ВЛК вже можуть їхати назад сюди. Слухай, ну ти сапер, правильно? Да. Скажи, твоє розуміння того, наскільки війна, умовно, завтра ми виграємо, наскільки нам довго треба буде розміновувати країну? Дуже довго. Окрім тих
снарядів, які ставить сам сапер, і дуже багато, які не розірвалися, які по дорозі та сама машина їхала, її підбила, але БК розсипалось по полях, воно все. Були такі випадки, навіть сам бачив, як ми їхали, скільки разів їздили на тому місці, а потім їдемо одного разу, а там МЧСники виривають цілу кучу БК снарядів з саушок, бо там Урал раніше був, перевернувся, а воно дощами присипало все, і там просто всі їздили, ніхто не знав, а вони вже були накручені з часовими. Була історія, ми, не важливо, коли були заходили, але мені сказали, була така одна машина, виходить, інженерна. Ми її взагалі в той час використовували чуть-чуть не по її призначенню. Вона має розміновувати для проходу танків, вона робить прохід своєрідний, там довжину і в ширину. І теж ми таких 2 залпи робили, це перед штурмом таким великим мало бути. І в мене була команда, що я чекав, ждав, просто чекав. І тут мені говорять, що треба. Я вже знав, куди мені треба стріляти. Ми під'їхали фактично в поле і одна посадка, і ми під'їхали до противника десь на метрів 600-500. І я такий їду, а вона напічкана взривчаткою до 2 тонн машина. І ми мали цим вистрілити по ним, типу. І як зараз пам'ятаю, коли РПГ прилітає по нам, типу збоку. І я лежу на цій машині, такий думаю, якщо зараз попаде по нам, типу, мене не зберуть. І так само хлопці, які зі мною їдуть. Ну тоді я ще вигрузився з тої машини, в окоп хлопці стріляли, бо там місце тільки було для 2 людей, для наводчика і для цього водителя. А типу для 3-ї людини там не було місця. Але як мав провести їх і показати, куди іменно треба було, то туди під'їхав. Ну, далі вони поїхали, а я лишився далі на штурмі. Там така задача була, що мені сказали, типу, що приїжджаєш, показуєш, куди вони стріляють, ти сам уходиш, типу, і до піхоти, і далі продовжуєш як сапер. Тоді ми пішли далі. Це все один день було, це вся історія один день була. Спочатку в мене там є відео, ще як ми з хлопцями після вистрілу, ми з хлопцями сидимо, там іноземці з різних країн, ми сидимо до противника 600 метрів, у нас музичка грає, ми на позитивчику. Хорошо так себе чувствують. Ну так, тоді теж ми почали, ми перша група, яка видвигалася, і теж це той день повномасштабний був штурм, типу такий серйозний, і дуже багато по нам летіло усього, типу, і прямо по нашій посадці прилетіло. І воно так сильно, дуже близько перельот був, і воно виключило просто. Спершу не міг поняти, що відбувається. Я бачу, кричать, воно все в тумані, типу, все в пилюці. Справа танки їдуть, зліва перельоти. Да, і ти не можеш зрозуміти, що відбувається. Вже коли починаєш чуть цей, я ще пробував встати, а не можу встати, падаю. А медик теж тоді нічого особо не надавав допомогу, бо я самого ранило медика, і він теж був, там у нас така ситуація вийшла, що нам сказали, типу, що відходити всіх, кого змогли, типу, бо дуже сильно зачепило багато, типу. А де поранення отримав? Поранення я отримав у Донецькій області, Бахмутський район, там Андріївка. Андріївка, Кліщіївка, туди. А довго взагалі, як ти от так сталося, що ти приїхав сюди? Хто тобі допоміг сюди приїхати? Я спершу ж був цілу кучу місць, куди я їздив на лікуватися. І вони в один прекрасний момент, типу, вони якби робили там операцію, зробили, потім далі вони перекидували по є, хто легше, вже далі. Я опинився в Мукачево. Мені там один капітан прийшов, каже, що є такий варіант, що можна поїхати лікувати за кордон. Він казав іменно в Німеччину, він сказав, я за кордон. То я і согласився, я такий, що лучше за кордоном, типу, і менше наплив буде, і більше зможуть зробити чого. І чому такий шанс втрачати? Дякую. Немає за що. Поруч зі мною знаходиться пані Наталя Кравчинська. Вона є психологом і надає психологічну підтримку нашим воїнам, людям, котрі вимушені переселенці, котрі зараз знаходяться тут. Вона працює з дітьми і дуже хочеться поспілкуватися з нею. Добрий день, пані Наталя. Добрий день. Розкажіть, будь ласка, чим ви займаєтесь тут? Я тут в Гамбурзі з моменту повномасштабного вторгнення. Я сама з Чернігова, приїхала з 2 доньками, тому я не тільки психологиня, а ще й мати. В мене донька-підліток, старша донька 22 роки. І тут зараз я в проєкті «Файна Україна» працюю з нашими українцями, з біженцями та з нашими військовими, які проходять тут реабілітацію. Спочатку я дуже багато працювала з підлітками. Я проводила групи підтримки психологічної для підлітків наших. І ось зараз в мене з'явилася така нагода з мая місяця минулого року, коли я почала працювати з нашими хлопцями воєнними, які тут на реабілітації. Ви пам'ятаєте, хто був перший військовий, котрому ви допомогли тут? Ви знаєте, я не можу сказати, допомогла я чи ні, тому що коли психолог працює з клієнтом, тільки клієнт може сказати, знаєте, ви мені так допомогли. Я пам'ятаю того першого хлопця пораненого.
Ну, він вже в Україні, я не знаю, я допомогла. Я дуже сподіваюся, що я там А допомогла. з чим він тут був? Опіків. Він перший військовий. Це зараз я їжджу в готель, вони приходять до мене, ми працюємо. А перший мій військовий це був хлопець, який проходив лікування в клініці. Там 70% було опіків в нього. Щоб ви Ось. розуміли, 70% опіків – це 70 долонь на тілі. Так. Це тяжко. І як проходила реабілітація? Як ви з ним спілкувалися? Що ви йому розповідали? А що він вам розповідав? Моя робота така була на те, щоб направлена на те, щоб жага до життя там восстановилась, та? Щоб людина як-то психічно могла більш-менш себе утримувати, допомагати собі. Я правильно розумію, що військові, коли потрапляють в таку ситуацію, коли прям здається, що життя закінчується, у них дуже часто суїцидальні думки. З чим я тут стикалася, з якими думками, це більш схоже на відчай. Людина не знає, як йому жити далі, що йому робити, як йому адаптуватись до цивільного життя. Що касається суїцидальних думок, звісно, не тільки у військових це може бути, а у цивільних теж. Коли людина приходить з таким запитом, це, знаєте, про такі дуже-дуже тяжкі почуття, коли хочеться кудись збігти від цих почуттів. І коли людина усвідомлює, що саме її турбує, від чого це бажання виростає, що хочеться там звідки вти, то становиться легше. Угу. А як ви бачите, що їм вже стає легше? А вони говорять саме про це. І знаєте, людина, коли вона проходить певний курс психотерапії, вона навіть візуально змінюється. І це завжди відчутно в контакті з людиною. Я, до речі, зараз ви кажете, ми працюємо з проєктом Repower, благодійним фондом Repower. Це дівчата організували фонд, їх 3 людей, котрі роблять неймовірні якісь речі. Вони беруть військових прямо з лінії фронту. Це вже у них було 3 тури, і вони везли їх у Стокгольм на реабілітацію. 100 людей, 100 військових медиків, і котрі всі замкнені, коли приїжджають на вокзал, сідають в поїзд і їдуть в іншу країну, і кожен з них скло, коли вони приїжджають. Але коли вони вже їдуть назад, за цей тиждень часу, який вони знаходяться на реабілітації, вони вже всі посміхаються, вони вже всі дружать між собою. Вони повертаються додому, і в них вже очі горять. Тобто вони повертаються також на фронт, але вони вже переосмислили це все і розуміють, що вони тут не кинуті. По-перше, головне, щоб людина... Чому навчається людина таким способом? Вона навчається не знецінювати свої почуття, свої переживання. Це перше. По-друге, людина відчуває, що вона вже не одна, не самотня. Звісно, що тоді з'являється людина, знаєте, з якою можна не просто поспілкуватись, а в яку можна сказати про свої почуття, свої переживання. Тому, коли я запитую людини, я не спрашую, як твої справи, я спрашую, як ти. І це зовсім інші речі. Так. І людина від цього відчуває себе вже не одинокою. Так, Це вона дуже розуміє, що важливо. цікавить саме її стан внутрішній. Так. А звідки саме приїжджають ці люди сюди до вас на реабілітацію? Вони їдуть з лінії фронту, вони їдуть з госпіталів, з якихось... Звідки вони сюди приїжджають? Тут вони з госпіталя. Вони приїжджають, звісно, з госпіталей, з лікарень України. Тоді вони попадають сюди на лікування. І вже коли вони проходять реабілітацію, то вже хто хоче, тот звертається, хто не хоче, той не звертається. Це ще одна проблема. Коли військовий пише там «Доброго дня, пані Наталі, можна там, ми з вами зустрінемось на цій неділі», наприклад. Ми по середам зустрічаємось. Він в понеділок пише, а вівторок вже відміняє зустріч. Ось вони бояться, десь, мабуть, соромляться приходити за своїми проблемами, тому що проходить таке знецінювання. Я неважливий, в мене все добре, в мене все гаразд, я краще там піду десь, щось поп'ю, щоб мені полегшало, але не буду з психологом спілкуватися. Але коли вони доходять, от я кажу, дайте мені його хоча б на 1 сеанс. Він
тоді зі мною буде залишатися, ми будемо працювати. Просто мені здається, що зараз ті воїни, які повертаються додому, їм досить тяжко адаптуватися потім у житті, тому що тут війна, а тут люди живуть, як і жили. От. І він повертається, і він не відчуває до себе тієї поваги, котру він заслуговує місцями, можливо, так. От. І на фоні цього йому тяжко, тому що тут він захищав людей, захищав цей світ, він в нього повернувся, і він закриті двері стукає, щось допомогти. Типу, тут закрито, тут закрито, тут закрито. І він хоче або повернутися назад, або не хочеться взагалі нічого робити. Одне таке переживання, яке може бути у людини, яка була в зоні бойових дій. Ну, по-перше, в них формуються між собою емоційні зв'язки, дуже-дуже потужні зв'язки. А емоційна близькість – це одна з базових потреб людини, коли ми один до одного, розумієте? І вони там за счет того, що формується ця емоційна близькість, вона тяне, вона манить. Це перше. По-друге, хлопці кажуть, коли я там на війні, я можу ні про що не думати. Це дійсно проблема, як адаптуватись потім до свого життя. Тому ж вони люди, і вони мали свої соціальні зв'язки, вони теж руйнуються, дуже часто руйнуються сім'ї. І якщо, наприклад, в родині є військовий, є чоловік з пораненням, все одно це ціла сімейна система, вона буде змінюватись. І це... Як порада цивільним, коли йде людина по Хрещатику, умовно, бачить, що йде військовий, що їй треба зробити? Їй треба відвернути очі від нього? Чи, може, треба посміхнутися йому, привітатися йому, подякувати йому, головою кивнути? Знаєте, дуже часто людина, яка, наприклад, хоче відвернутися, вона дуже часто ігнорує не військового, а вона ігнорує свої почуття. І людина кожна, вона повинна навчитися не ігнорувати свої почуття. І якщо, наприклад, людина бачить військового, і в неї виникає якесь таке нестерпне переживання, потрібно на секунду задуматись, що я зараз відчуваю. Мені страшно, чи якісь сложні почуття. Да? Добре, а про що мій страх? А що ще я відчуваю? А може людина відчуває не страх, а провину, наприклад. А тоді теж послухати себе і запитати, а що я відчуваю ще крім провини? Рядом з провиною може бути ще щось, наприклад, любов, ніжність. В мене, наприклад, я от виїжджала, я бачила очі наших військових. Я відчуваю, в собі в мене много такої вдячності, знаєте. І я розумію, що я не зможу ніколи їм віддячити. Тому, мабуть, я вибрала допомагати нашим військовим. Пусть це якась така буде маленька лепта моя, а там далі буде. Друзі, з нами була пані Наталя. Вона допомагає нашим військовим відновитися психологічно. Вона працює у центрі Файна Україна, і допомагає нашим людям, українцям, щоб вони могли психологічно почувати себе трошечки легше, ніж це є зараз. Дякуємо, пані Наталя. Дякую. Дякую за розмову, дякую, що поділилися з нами.